День автомобіліста і дорожника – це професійне свято працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства України. Відзначається щорічно в останню неділю жовтня із 1993 року. Автотранспортом в Україні сьогодні перевозиться 22% вантажів та 88% пасажирів. А без власної автівки своє життя не уявляють більше 60% наших громадян. Звісно ж, цю дату відзначають усі, хто бував коли-небудь за кермом. Однак для директора транспортного товариства це свято чи не найважливіше у році. Це велике свято для нас, тому що давнє свято. Його всі празднують, не тільки ми, транспортники, а й автомобілісти всі, які і на легкових машинах їздять. Велике свято, люди все працюють, вони все в дорозі. Пан Володимир каже, професія перевізника насправді дуже складна. Тижнями, а подекуди місяцями транспортники у дорозі. Відповідальна робота, з вищою освітою працювати треба. Щоб усе розуміти. Ну, чим далі, що важче стається. Іван працює у цій сфері вже 15 років. Каже, складнощів чимало. Серед основних – погані дороги і черги на кордонах. Дорога у нас не є, що дуже хороші такі границі. Зараз на даний період треба по 3-4 сутки переходити. Однак є і свої переваги, зізнається Іван. Робота передбачає численні поїздки, а подорожі – це завжди добре. Є, що в вихідні попадеш у Австрії там, чи в Італію. День автомобіліста та дорожника святкували й на обласному рівні. В Ужгороді на площі Народній розгорнули експозицію пасажирських та вантажних транспортних засобів. Окрім того, перед будівлею Закарпатської ОДА провідні автосалони краю презентували сучасні автівки. Керівники Закарпаття відзначили нагородами і кращих працівників дорожньої галузі та автотранспортного комплексу. А прості закарпатці вітають усіх причетних до свята.